Ростиславу Федорову було 28 років. Одружений, виховував дворічного сина. Того дня у його дружини був день народження. Він їхав за тортом. На вулиці Соборній, неподалік головного корпусу водного університету, потрапив у аварію. Водій автомобіля Ford Fiesta з невідомих поки причин допустив наїзд на водія мотоцикла Suzuki. Мотоцикліст отримав травми і був госпіталізований у Рівненську обласну лікарню. З поєднаної травми. Закритої травмою грудної клітки, переломом ребер, підозрою на пошкодження легень. Через кілька годин Ростислав помер. Рідні запевняли, лікарі його просто не рятували, та й не було кому, адже був день медика. Був один тільки цей хірург Бадоп'ян, який, в принципі, бігав і не знав, що робиться. Він таке було враження, що він там перший раз там і не знає, що взагалі робити з людиною треба. У нього був просто розрив селезінки. Це просто зробити операцію, люди без селезінки живуть роками. Це елементарно, просто вчасно потрібно було поставити діагноз. За 2,5 години, які він був у лікарні, йому навіть не зробили УЗІ внутрішніх органів. Рідні відразу написали заяву у міліцію. Мовляв, водій мотоциклу помер через вину медиків. За цим фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 140 Кримінального кодексу України, тобто неналежне виконання професійних обов'язків. Проводиться досудове розслідування, в ході якого буде призначено комплексну комісійну судову медичну експертизу. З дня аварії минуло 2,5 місяці, а віз і досі там. Рідні загиблого Ростислава далі добиваються правди. Травми, які дістав Ростик в ДТП, вони не являються несумісні з життям. При вчасно наданій допомозі його можна спасти. Скора допомога привезла його з тяжкими травмами. І за цих 50 хвилин, що він був в цьому, практично нічого не зробили. Там написали, що були на операції. Хай були, я згідний. Але є чергові лікарі. Що заклад, обласна лікарня, заклад вищої категорії в області, нема більше лікарів, то чому їх тут стільки є? Чому вони плачуться, мали зарплати і все остальне? Коли їх нема на роботі, коли їх шукають. Грошей хотіли, дали б гроші, як би сказав би, не було кому дати. Я вам чесно скажу. Дали б гроші, якби тільки було б треба, дали б, скільки сказали, скільки дали б. Не було кому давати. Всі розбіглися. Уже давно свято дуже велике. І додають, швидше за все розслідування навмисно затягуються, аби не знайти та не покарати винних. Хочемо почути від лікарів, чому так сталося. Чому скривають від нас всі розслідування, не проводиться. За 2 місяці, вже третій пішов, ми взагалі нічого не знаємо по цьому поводу. Буквально через тиждень, 13 вересня, Ростику мало бути 29 років. І ось пройшло вже майже 3 місяці, ми дуже, як то кажуть, чекали, нормально, згідно закону, але бачимо, в нашій державі закони чомусь десь далеко заховані. То ці відпустки, то нема того, то нема того, тисячу причин. І нас цікавить одне, мене, наприклад, як родича, я знаю цю дитину, він разом з моїм сином виріс, і це він мені рідний, тому що в одній хаті ми майже жили. І я хочу знати, чітко запитати, хто все-таки винуватий. Дізнатися, чи винні медики у смерті Ростислава Федорова, його родичі вирішили запитати у головного лікаря обласної лікарні Івана Зими. Ви змазали діагноз, ваші лікарі некомпетентні, я вам так скажу. І дали з самого початку неправильний діагноз. Чому почалися, що грудна клітка пробита, що в його ребро легеню пробило, коли там був надрив, селезінки розрив і надрив коріння легені? Ви мене хоч би попередили, можливо, ні, що ми приїдемо, чи ви прийшли такого, якби мене не було, ну не в тому справа. Я теж з вами не хочу сваритися. Ні, ми не сваримося. Очільник лікарні каже, офіційних результатів судово-медичної експертизи щодо причини смерті мотоцикліста у них ще немає. Але медперсонал покарали дисциплінарним стягненням за неправильне ведення медичної документації щодо даного пацієнта. Всі причетні, які були, надавали допомогу, всі були на місці. Ніхто не виведете мову, що там святкування, не святкування. Всі, хто чергував, вони були. Хто мав чергувати по графіку і мав знаходитися в закладі, був в закладі. Да, були питання стосовно введення, як ви кажете, стосовно введення медичної документації, не в тому порядку записані ці всі дані. Всі причетні, які були, починаючи від першого лікаря до останнього, які це, всі отримали дисциплінарні стягнення. Іншої відповіді і не чекали, зізнаються рідні. Людину не врятували, а списали все на медичну документацію. Іде кругова отмазка, нічого, як по-народному сказати, нічого не сказано, конкретні імена ніхто не названий. Задавалося питання,
все ж таки діагнози були різні, то був такий діагноз, то такий. Якби повинен, я думаю, що консиліум якийсь мали щось прийти до єдиної думки, ніхто не приходив, вони, ну, ніхто навіть не збирався. А те, що там записували, написати можна багато чого. Певне розслідування вже проведене й у міліції. Тут також втішити особливо не можуть. Вже знають, від яких травм загинув Ростислав, але чи могли лікарі його врятувати, чекають висновку з Міністерства охорони здоров'я. Смерть чоловіка настала наслідок поєднаної травми грудей та живота з розривом, з неповним розривом селезінки та ушкодженням кореня лівої легені, що супроводжувалось внутрішньогрудною та внутрішньочеревною кровотечею та призвело до масивної крововтрати. Слідчим також з цією метою направлено лист до Міністерства охорони здоров'я про проведення службової перевірки за цим фактом, по факту дій, правомірності дій медиків. Однак відповіді на даний час не надійшло. У серпні цього річ слідчим повторно було направлено листа до Міністерства охорони здоров'я. Рідні чекати висновків міністерства, склавши руки, не збираються. Батько Ростислава в інформаційному запиті вимагає, аби йому показали результати внутрішнього розслідування лікарні. Також будуть звертатися до вищого керівництва області. До обласної ради будемо звертатися, так як це є комунальний заклад обласної ради. Як вони назначають головного лікаря, яка його дисципліна в лікарні? Ось все і будемо починати. Раз не мав низу винуватих, мабуть, винуватий головний лікар, я думаю. Раз він не зміг організувати роботу такого серйозного закладу. Я думаю, що в кінці-кінці в цій державі справедливість має бути.